Нам Церква Христова запропонувала притчу про те, як цар зробив весілля для свого сина. І покликав на це весілля кого хотів, але звані під різними предлогами відмовилися. Тоді цар сказав своїм слугам, щоб вони йшли на роздоріжжя і прикликали всіх, хто кого зустрінуть. Коли святитель Ніколай Сербський пояснює цю притчу, він говорить, як і інші святі отці, що перш за все в цій притчі показано, що Господь, Бог, послав Сина Свого єдинородного в цей світ, Сина Божого. Це для всього людства, каже, весілля, на якому подається життя вічне. І той народ іудейський, якого Бог готував, навчав через пророків, вони не познали Господа і не прийняли Його. Тому відмовили, як царському синову на весілля, так і Сина Божий єврейський народ від своїй більшості не прийняв. І як цар посилає на роздоріжжя, кличе всіх, так після пришествия цей світ Сина Божого, Бог кличе до спасіння, до вічності всіх людей без винятку. І цей поклик повинна почути кожна людина і прийти на те весілля, яке уготовив Бог всім людям. І підготовка до життя вічного – це всі заповіді, які Бог дарував. І та заповідь, яка нам дана через Євангеліє, через всю священне Писання, що суть всього вчення євангельського заключається в тому, щоб полюбити Бога всім серцем, всією душею своєю, всім розумінням, як заповідь говорить, і ближнього свого, як самого себе. Любов до Бога – це перша заповідь, і до чого до цієї любові ми повинні в цьому земному житті шукати. І коли ми її знайдемо, тоді в нас буде правильне розуміння любові до ближніх і до оточуючого світу. Тому що, скажімо, зараз жаліються батьки, що виховували дітей так, як треба, а раптом вони, коли виростають, вони не слухаються не тільки батьків, і нікого взагалі не слухаються. Їхня думка, вони для себе є Богом. Вони нікого, для їхнього авторитету ніякого немає. Чому це і інші подібні благодіяння, які існують в цьому світі? Казалось би, в цьому світі ми робимо все необхідне для блага свого і для своїх ближніх. Ми робимо, стараємося, а в результаті виходить війна. Що тут за пошуки блага? А все дуже просто. Тому що спочатку люди знайшли любові до Бога, яка навчає всьому, як відноситися до себе, як відноситися до ближнього, до оточуючого світу. Тому треба перш за все шукати любові до Бога. І якщо ми її знайдемо, цю любов, то ми будемо мати все благо на цій землі і готові до Царства Небесного. Святитель Ніколай Сербський взагалі говорить, якщо ми не маємо любові до Бога,
А він ще так говорить, що що ми любимо, тому і кланяємося. Якщо ми любимо Бога, ми кланяємося Богу. Якщо ми щось інше любимо, чи своїх дітей, чи благополуччя, багатство, чи благо в цьому світі, то для нас предмет тієї любові є ідолом. Так говорить святий Ніколай Сербський. І ми тоді ідолопоклонниками являємося. Якщо б ми не стяжали любов до Бога в своїх серцях, то, звичайно, ми її кудись тратимо на інше, цю любов. І на що ми тратимо, то ми той предмет робимо ідолом для себе. І тому, каже святий Ніколай, ми являємося ідолопоклонниками, тому що забули про головну любов, любов до Бога. А вона, любов до Бога, якщо є, то Бог тоді своєю благодатною силою навчає всьому. І в притчі ще є такий момент, що цар приходить і бачить не одягнений весільний одяг і каже: друже, що ти тут робиш? А щоб знати особливості цієї притчі, в часи, коли жив наш Спаситель тоді на сході, то кого звали на весілля, того одягали в спеціальний одяг. Всім давали, кого кликали, давали одяг особливий. І тому, раптом цар бачить, притча говорить, що людина, яка не одягнена в весільний одяг, каже: друже, що ти робиш? Святий Ніколай пояснює, чому, говорить, називаю його другом. А тому, що той, хто хрещений во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, являються друзями Богу. Але якщо не зберегли благодаті тієї, то втратили її, немає тієї благодаті, закінчується життя, і якщо людина не має благодаті Всесвятого Духа, то вона не одягнена в весільний одяг. І тоді Господь каже: друже, я тобі дав одяг, а чому ти в цьому одягу не одягнений? Чому, де твоя благодать? Ти ж отримав від мене благодать в таїнстві хрещення. І ти загубив, не зберіг. І тому, каже, киньте його в вогонь вічний. От так, браття і сестри, ми всі покликані були до Царства Небесного. І особливо, коли ми хрещені, то ми повинні з вами зберігати благодать Святого Духа, силу Божу, яка навчає нас на всяке добро. А щоб знати, чи ми її маємо, чи не маємо, то подивимося на своє життя. Якщо в нашому гріхи буяють гріхи, то в нас благодаті Божої немає. А якщо ми каємося, приносимо, йдемо до Бога, і День Свята Неділя, любий праздник, біжимо до Господа, кличе душа, вона хоче подобного, ту благодать, яку отримали в хрещенні, ми її маємо, і вона нас кличе в храм, кличе до святині. Ми хочемо йти в хресні ходи. Це до цього всього закликає сила Божа, Божественна, Бог до нас кличе. І ми відповідаємо на той призив Богу. І, звичайно, усвідомлення, що я согрішив, спішу до церкви перед Богом покаятися, щоб мене не застав Господь, коли я буду не готовий до Царства Небесного. Це все подає Церква Христова. І тому супротивники Церкви Христової і устраюють і гоніння, їм не влаштовує, бач, як ми молимося, не влаштовує те, що благодать Божа несе в цей світ. Тому будемо з усіма зусиллями старатися, щоб зберігати ту благодать, яку ми всі отримали під час хрещення, а якщо її загубили через покаяння, причащення, інші таїнства, будемо їх повертати, щоб жити з Богом тут на землі і в Царстві Небесному. Амінь. Благодать
священства, яка дається, от отець Сергій, ти сьогодні отримав, і коли після хіротонії дається тіло Господнє, і внов хіротонісаному кажеться, приймі залог сей, і сохрани його цел і невредим до последнього твоєго іздихання. О нем же исцязан им ошибити во второе и славное пришествие Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вот такие назидания сам Бог дав собі тобі, отец Сергій, щоб ти залог священства, який ти отримував благодать, ти до последнього твоєго іздихання тримав цілим і непошкодженим. Тому ми всі помолимося за отця Сергія, хай, щоб йому Бог допоміг зберегти ту благодать, яку він сьогодні отримав від Бога, і та благодать дана для того, як в молитві читалося, щоб оновлювати людей через хрещення, проповідувати Євангелія, через покаяння оновлювати. Дай Боже, отець Сергій, що це оновлення благодаттю, яку ти Богу отримав, цей народ ти освящав. Тому вітаємо і зараз припадає Боже благословення тому народу, який сьогодні в храмі. Всіх свят! Раді бачити вас радісним, добре, хотів сказати, вас сьогодні нам були ближче, проти справді сонечко засвітило і нам свобозу для вашого вінчення, сіля духовне, церковне. Дякую, став священник. Спасибо, Господи, за службу за все. Спасибо, Боже, отець настоятель. Кожен настоятель, знаєте, коли в сім'ї, як нелегко тримати в благочисті сім'ю. А так само і отцу настоятелю, отцу Володимиру, тяжко тримати те сімейство, яке Бог йому поручив. І тут сім'ю ту монахів, які він в обітелі окремляє, і всіх вас, які до його приходите. Це все непросто. Але ми будемо молити Бога, щоб йому Господь давав мудрість, силу, щоб він всіх нас окремляв і мене грішно знову почав. Всіх свято! Спасибо! Наш Господь Господь, йдемо цю трапезу. Завтра він буде в Львові Софії. Вечір він буде в Чемі. Завтра вам буде в Чемі. Сюди вас, Господь!